В рамках реформи децентралізації об'єднання територіальних громад змогли вирішити багато нагальних питань місцевого значення. Тепер життя в селі розвивається, а мешканці переконані, що об'єднуй і господарюй. Правило, що змінює життя на краще. Автомобіль для сімейного лікаря. Ще донедавна на виклики медикам доводилось добиратися, як доведеться. Відтепер радіють амбулаторія села Розумовка Долинської об'єднаної територіальної громади, що на Запоріжжі, отримала автомобіль швидкої допомоги. А відтак встигатимуть надавати вчасно першу медичну допомогу. Ба більше, після утворення єдиної об'єднаної територіальної громади амбулаторія наповнилась ліками. Більним туберкульозом, сахарним діабетом виділяють. Деньги для этого закупаються дорогостоящі препарати. Також медзаклад оснащений, крім медичної, ще й оргтехнікою. Сучасний комп'ютер, принтер, сканер, копіювальна машина. А головне, тут у селі запрацював сучасний стоматологічний кабінет. Позитивні зміни відбулись і в школі. За оснащенням вона тепер може конкурувати із будь-якою столичною. Вже у цьому навчальному році для учнів відкрилася новенька їдальня – харчування за рахунок об'єднаної територіальної громади. За 11 місяців, коли ми відійшли окремо в громаду, життя школи значно змінилося. Проведено капітальний ремонт їдальні, придбана духова шафа, замінені вхідні двері в школі. Та це ще не все. Замінені вікна на пластикові, тож зимою тепло буде збережено. Придбали автобус. На сьогоднішній день забезпечені діти по підвозу, що дошкільних навчальних закладів, що шкільних навчальних закладів. Раніше в Розумівській сільській раді діти добиралися на попутних автобусах. Після об'єднання усіма своїми коштами громада розпоряджається на власний розсуд, тож і зміни вражаючі. Люди кажуть, село зажило. Швидкими темпами змінюється на сучасне європейське. Ще не все зроблено до кінця, але ось дивіться, вишка стоїть водонапорна. Вже подалася вода в школу, в садик, медпункт. І перелікувати можна ще довго багато всяких успіхів. Серед них і відновлення будинку культури. Із 96-го року він не опалювався. Люди забули сюди дорогу. Тепер приміщення ремонтують, а мешканці знову побачили концерти. Ми навіть плакали, що нас витащили з домів і що заработав клуб. І все для людей. Громада переконана, не треба боятися об'єднуватись, а починати ставати господарями на своїй землі.